Памятник Тарасу Шевченко в Бресте стал главным местом торжества, посвященного Дню Соборности Украины, который отмечают в нашей стране-соседке 22 января. Статус государственного праздник получил в 1999 году, но отмечать его начали гораздо раньше. А по значимости он стоит в одном ряду с главными национальными датами Украины. Це одне из великих свят, яке відзначається не лише на території України, а й в усіх куточках земної кулі, де є дипломатичні представництва. І це свято, яке також поруч можна поставити із святом Днем Незалежності України. В этом году Дню Соборності України исполняется 100 лет. 22 января 1919 года два государства на основе украинских земель в составе Российской и Австро-Венгерской империи объединились в единое соборное украинское государство, гаранта демократических прав и свобод граждан. Сегодня, несмотря на неспокойную политическую обстановку внутри страны, Украину и Беларусь связывают не только дружественные, ну і родственні узи. Дуже приємно, що люди на території Берестейщини пам'ятають, знають, шанують і українські традиції, і Україну, і люблять, і поважають точно так само, як і українці люблять, поважають, шанують білорусів. Тому що ми поруч, окрім того, що українці шанують українські традиції, українці, які проживають на території Берестейщини, то і ми відчуваємо повне сприяння з боку керівництва Брестської області, міста Бреста, сприяння в усьому. І подяка за це. В Киеве сотую годовщину провозглашения акта объединения отметили социальными акциями и торжественными мероприятиями. Ирина Альшова, Эдуард Бакунович, Антон Луговкин, телекомпания БУК-ТВ.